Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції стабілізувалась. Незважаючи на досягнуті домовленості, тристоронньої групи про режим припинення вогню, російсько-окупаційні війська продовжують здійснювати провокаційні обстріли позицій Збройних сил України. З початку доби ворог 15 разів порушив режим тиші. Найбільшу активність противник проявляв на Маріупольському напрямку. З мінометів калібру 120 мм, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог вів вогонь по позиціях морських піхотинців в районі Павлополя. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілював захисників Водяного. На одному з будинків населеного пункту Саханка, що розташований тимчасово на підконтрольній Україні території, ворог, піднявши прапор нашої держави, зі стрілецької зброї обстрілював морських піхотинців поруч Широкиного. На Донецькому напрямку найбільша кількість обстрілів була зафіксована під Авдіївкою, захисників якої ворог накривав вогнем мінометів калібру 82 мм, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Зі станкового, протитанкового гранатомету противник вів вогонь по позиціях поблизу Новоселівки. З ручного протитанкового гранатомету обстрілював опорні пункти в районі Зайцевого. На Луганському напрямку з автоматичних гранатометів ворог вів вогонь по позиціях поруч населеного пункту Кримське. Незважаючи на збройні провокації з боку ворога, українські військовослужбовці суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. Одного українського воїна було поранено.